Працівники ВРЕМО показали належну підготовку. Вони дійсно провели оповіщення Державної служби надзвичайної ситуації, дали чітку адресу, дали чітку інформацію про пожежу. Також було організовано працівниками ВРЕМО оповіщення безпосередньо всього особового складу, який знаходиться в даному приміщенні, проведено евакуацію. Після чого прибули підрозділ Державної служби надзвичайної ситуації, де була задіяна спеціальна техніка, і також було проведено рятування людей за допомогою автодрабини, було проведено рятування, подача стволів на гасіння пожежі за допомогою трьохколінчатої драбини, а також розгорталися сили засоби для успішної ліквідації даної пожежі.